В Україні запустили сервіс, який дозволяє оформити листок непрацездатності в електронному вигляді. Це займе до однієї хвилини. Про те, що довідка в реєстрі, пацієнт дізнається через СМС-повідомлення від системи eHealth. Після одержання інформації від медичної системи щодо формування медичного висновку, Пенсійний фонд формує електронний лікарняний, який в перший же день бачить роботодавець, страхувальник, та може подивитись відповідно і застрахована особа. Відповідні сервіси є відкритими на електронній платформі Пенсійного фонду. Для переходу на нову систему роботи лікарні мають ціле літо. А вже з 1 вересня формувати листки непрацездатності всі без винятку медзаклади будуть в електронному вигляді. Це заощадить бюджетні гроші, а ще знищить корупційні зловживання у цій сфері, переконані ініціатори новації. Програма медичних гарантій, які підписані угоди лікарень, покриває кожен випадок, який входить в програму медичних гарантій. Лікарняні повинні відкриватись і закриватись без оплати. Про кожен випадок повідомляйте, будемо розглядати і аналізувати. А от коли паперові довідки замінять на листки непрацездатності, в уряді не кажуть. Незрозумілою залишається і дата погашення заборгованості по їхній оплаті. Без субсидії через борги за газ. Втратити її можуть 20% вінницьких субсидіантів, які за 5 місяців поточного року накопичили борги перед Вінницягазбутом. Опалювальний сезон минув, та це не привід розслаблятись і по кілька місяців не розраховуватись, кажуть у компанії. Адже потім доведеться хапатись за голову, бо автоматичну субсидію вже не нарахують, а платіжки приходитимуть чималі. І таких клієнтів у Вінницягазбуті майже 26 тисяч. 20% субсидіантів боргують за газ майже 30 мільйонів гривень. Накопичення боргів проходить в основному під час опалювального сезону. І люди не спішать розраховуватись за газ. Через це вони ризикують втратити фінансову підтримку від держави. Так, згідно з положеннями про порядок призначення житлових субсидій, якщо споживач боргує за газ понад 3 місяці, а сума заборгованості перевищує 20 неоподатковуваних мінімумів, а це 340 гривень, то він може залишитись без державної допомоги. Аби не доводити ситуацію до крайнощів і впоратись із боргами, Вінницягазбут пропонує своїм клієнтам укладати договори реструктуризації або ж скористатись тарифом «Твій газ – рівномірний платіж». Суть даного тарифу дуже проста. Береться споживання споживача за попередній рік, множиться на фіксовану ціну 7,99 і розділяється, при підключенні у червні, це на 11 рівних платежів. І при закінченні тарифу, а це буде 30 квітня 2022 року, ми будемо аналізувати фактичне споживання споживача. Якщо він використає газу менше, як оплатив, в нього буде переплата на особовому рахунку, а також він її зможе повернути на картковий рахунок. 1,5 сотні учасників «Зоряної мрії» після довготривалої перерви знову запалювали на сцені Палацу мистецтв. На ювілей зібрались усі юні таланти, які відвідують танцювальні та вокальні студії. Нагадаємо, минулого року через пандемію фестиваль проходив онлайн і транслювався на нашому телеканалі. Ми запалити цей вогник танцювальний і підтримати їхню оцю саме жагу, колективність однозначно можна лише в стінах рідних танцювальних залів. І звісно, ми традиційно щороку з задоволенням приймаємо участь у «Зоряній мрії», адже це синтез різних видів мистецтва, і це насправді змога наших діток працювати під живий звук, живим бендом. Організатори підготували насичену програму, десятки неповторних номерів. Вокалісти виступали разом із танцівниками. Усе це відбувалось під живу музику. 6 народних і зразкових, і танцювальні, і вокальні студії, тобто всі танцювальні, їх 5 в нас колектив, плюс вокальні, творча майстерня «Зоряна мрія», вокальна студія «Територія року». І, звісно, це унікальність нашого фестивалю в тому, що все відбувається наживо. Тобто не тільки діти співають наживо, але і вони працюють у супроводі ансамблю «Санрайз».